Так, ну і... Алло! У мене через динамик, вони ж не припомнили. Бачите, прийшло підкріплення, автобуси завантажені. Скільки автобусів? Да, Кавказ? Ну я тут на інститутці, виходить в метро, там вийдеш, це побачиш. Давай. Є телеканали. 1+1. Автомобілі з військовими номерами. Скоріше за все, підтягуються. Так, військова швидка. Є інформація, що привезли палатку, але їх не пропускають, зупинили. Да. Я тут йду ззаді вас. Ну дивись, я ж вийшов сюди за вами. Давай його заспокоїмо. Аня, є загроза? А, зачмарили? Я тут возле коханського. Виходити і не забрати цей намет, заради якого ми тут стоїмо. Хай би він і не основний. Все вірно. Ну то що, давайте стояти. Будемо. Трошки ще приїжджу і частини. Що буде, то буде, але треба думати. Так. Thank you.